Зібрати кошти для дітей кримських політбранців. З такою метою кримсько-татарська діаспора Канади влаштувала національний фестиваль. До організації заходу долучилася і уряд провінції Онтаріо. Гостей з різних куточків світу вражали національними танцями та роботами кримсько-татарських митців. Ювелірні прикраси, керамічні вироби, картини і ще низка автентичних національних робіт. Усе це спеціально для канадського фестивалю привезли із Криму. На заході побувала і наша знімальна група. Національний гімн та гімн Канади. Так стартував перший кримсько-татарський фестиваль в Канаді. Одна з його організаторок Сусана Джемілєва розповідає, що влаштувати захід такого рівня було доволі непросто. Та благородна мета – зібрати кошти для родин політичних бранців кремлівського режиму – надихала щоразу, коли бракувало сил. Сегодняшнее мероприятие мы подготовили с двумя целями. Первая цель – это, конечно, познакомить канадское общество с крымско-татарской культурой, а также с произведениями крымско-татарских художников и мастеров прикладного искусства. А вторая цель – это собрать средства для помощи детям, которые растут сейчас без отцов. Перлина фестивалю – виставка робіт кримсько-татарських художників. Ці роботи один з організаторів заходу Алім Шейхіслямов розповідає, збирав протягом півроку по крихтах з усіх усюд. Та левова частина зібраної колекції приїхала з самого Криму. Свої роботи для експозиції передали і такі імениті митці, як Нурі Якубов, Зубір Кадрі-Заде, Ельвіса Татарова. Мы, конечно, выполнили цель нашего фестиваля. Мы собрали деньги для детей в Крым, и мы будем стараться делать это ежегодно. Відомі та улюблені всіма чорнобривці Гузель Кирим, Ватаним українською та кримсько-татарською лунали зі сцени фестивалю. Співаки з України, Канади та США, не стримуючи емоцій, в піснях передавали біль народу та любов до батьківщини, до Криму. Номер від кримських татар з американської діаспори, улюблену усіма хайтарму, зала зустрічала бурхливими оваціями. Сюрприз для гостей фестивалю – демонстрація національної боротьби «Куреш». Діти з канадської діаспори влаштували показові виступи. Особливий гість змагань – чемпіон Європи з боксу Артур Зіяддінов. Розповідає, такі заходи, влаштовані канадійською діаспорою, надзвичайно важливі для кримських татар, що вимушені жити далеко від батьківщини. Це дуже важливо, так як це популяризує наш народ, нашу культуру. І ми далеко від нашої родини, і тут нас узнають більше і більше. Попри таку культурну місію фестивалю, головною темою кулуарів стала анексія Криму та утиски корінного народу. Представник ліберальної партії канадського парламенту Борис Вжесневський також завітав на фестиваль. Депутат переконаний, що тему утисків кримських татар потрібно підіймати та обговорювати на усіх міжнародних майданчиках, аби посилити санкції проти Росії та змусити повернути загарбаний Крим. Кримські татари, котрі там живуть в ситуації страшних репресій і ключових людей нищать. І треба буде мати тих людей. Так само, як маємо громаду в Києві, маємо взагалі в різних місцях України. Це люди, які з часом мають повернутися до своїх домів в Криму. І будемо над тим працювати. За підсумками першого канадійського кримсько-татарського фестивалю зібрали кілька тисяч доларів. Їх передали в окупований Крим. А проведення таких національних фестивалів вирішили зробити традиційним та проводити щорічно. Наріман Алієв, Заман, АТР.